Прихисток для щасливих псів в Кропивницькому громадська організація, що опікується безпритульними собаками, отримала від міської ради приміщення для притулку. Його взяли в оренду на 3 роки на пільгових умовах. Будинок при в'їзді до селища Нове в занедбаному стані потребує капітального ремонту, тож нині зоозахисники оголосили збір коштів на облаштування притулку. Його вже бачила Яна Семенюк. Старий, тісний та поки що непридатний для існування, але такий омріяний будинок для притулку волонтери отримали восени. У приміщенні на 25 квадратних метрів 3 кімнати. Тут чотирилапих планують стерилізувати та отримувати кілька днів після операції. Та 2-3 дня где-то. І, скоріше всього, випускатися на місце прежнього питання. Тобто, якщо вони не агресивні, якщо вони не бешені, звісно, будуть робити їм процедуру, уколи, якщо буде можливість, будуть випускатися на місце прежнього питання. Старі або дуже хворі тварини житимуть на території притулку постійно. Тож для їх утримання планують залучити людину, що цілодобово з ними перебуватиме. У команді вже є ветеринар, який зголосився стерилізувати тварин. Волонтери вважають, стерилізація – найоптимальніший метод контролю чисельності собак. Стерилізовані, вони більше відходять від людей, вони менше к ним підходять. Ну, то вважайте, що покушати, попросити. А ті, які не стерилізовані, заметила, що лають і більш агресивно йдуть. Ну, ще й захищають своїх щенків, це звісно. В принципе. Те собаки, у которых нет дома, которые на передержке волонтеров, будут, естественно, здесь до времени поиска хозяев. Усі плани зоозахисників реалізуються не раніше теплої пори, адже приміщення потребує капремонту та проведення комунікацій. Усе це робитимуть з настанням будівельного сезону за умови, якщо встигнуть назбирати необхідну суму. Волонтери просять підтримки у небайдужих людей. Тут тільки вікна і двері, около 10 тисяч нам треба, тільки на це. А плюс остальное, ви бачили, що там в зданні. Вот. И плюс самое большее, что хотелось бы у властей попросить, это оградить всю территорию. Потому что специалист нам тоже просчитывал самые дешевые материалы. Так, если оградить всю территорию, это около 100 тысяч, надо только на забор. Якщо ініціативу громадської організації «Місто та влада» підтримають фінансово, у майбутньому притулок планують розширити. Може бути, ми увеличимо здання хоч немного, зробимо якусь веранду, літню резиденцію для стерилізації, то есть, щоб не використовувати вже здання всередині. Вот. Планируємо, нам подарили вагончик жилой, теж дуже хороший. Вот. Ми зібрали гроші на його перевозку. Вот. Як тільки морози і сніг уйде, ми його перевеземо. Поки що приміщення на території очисних споруд селища Нове – міська влада на 3 роки передала в оренду організації на пільгових умовах за 1 гривню на рік. У майбутньому обіцяють підтримку продовжити. Я думаю, що це питання буде вирішено і договір оренди їм буде продовжено на використання, тому що вони ж вкладають свій кошт в розвиток цієї території і тих приміщень, які там, на жаль, мають занедбаний стан. Щоб назбирати необхідну суму, зоозахисники звертались до підприємців та політиків обласного центру. Поки підтримали лише пересічні містяни. Перерахувати кошти можна на рахунок, який ви бачите на екрані. Яна Семенюк, Олександр Донцов, День за днем.